To slaviť Boha. Chaj nesumuje toj, kto slaviť Boha, chaj nesumuje toj, kto proslaviť Krista, chaj nesumuje toj, kto slaviť Boha, chaj nesumuje toj, kto proslaviť Krista. Tomu ja spievajú, spievajú, aleluja, chaj nesumuje toj, kto proslaviť Krista. Tomu ja spievajú, spievajú, aleluja, chaj nesumuje toj, kto proslaviť Krista. Chaj nesumuje toj, kto veriť Boha, chaj nesumuje toj, Слава Богу, брати і сестри. Я прочитаю один вірш із книги «Дії святих апостолів», перший розділ, восьмий вірш, дуже всім нам відомий. «Но ви приймете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, по всей Иудее, Самарии и аж до края земли». Ці слова сказав Ісус учням перед тим, як мав вознестись. Здавалося би, вчитель залишає своїх учнів. Но він сказав, я не лишаю вас сиротами. Знаєте, коли ми маємо Ісуса Христа, ми ніколи не будемо сиротами. Коли на нас є Дух Божий, ми ніколи не будемо одинокими. Від нас можуть відректися люди, відректися батьки, відректися самі найдорожчі. І по земним міркам ми можемо бути одними на світі, відкинутими всіма. Але якщо з нами буде Дух Святий, Дух Божий, ми ніколи не будемо сиротами. І тому, коли входить Дух Божий в людину, коли ця благодать наповняє серце, дух одиночества, непотрібності, він відступає. І людина чувствує себе повноцінною, потрібною, навіть якщо не людям, то небесам. І вона не має депресії, вона має силу, вона має радість, має мир, не так, як дає цей мир. І він, залишаючи своїх учнів, дав їм щось дуже сильне. Зробив їх здібними робити роботу Божу, яку він робив на цій землі. Те, що робив він і говорив він дав їм здібність робити самим. І через короткий час вони були хрещені Духом Святим, і на них зійшов Дух Божий. І перед тим, як це мало статись, в очікуванні цього, він сказав їм такі речі, що ви будете мені свідками. Знаєте, можна бути вчителем, а можна бути свідком. Той свідок – це теж вчитель, але який знає не теорію, а практику. Який знає не просто історичну особистість, яка колись жила, він вивчає її життя і потім викладає студентам, що був такий революціонер, чи такий імператор, чи такий діяч політичний, чи бізнесовий, чи якийсь, і він розказує його біографію. А свідок – це є той чоловік, який особисто знав цю велику особу, який з нею мав
єднання, який бачив особисто її діла, який чув разом з нею ці події, він є настоящий свідок. І Ісус говорить, я посилаю вас бути мені свідками, не вчителями теорії, а бути живими свідками, які знають то, про що говорять, які знають того, про кого говорять. І Дух Божий, коли є в нас, він робить нас справжніми свідками. У нас сьогодні місіонерське служіння, воно посвячене сьогодні місії. Це проповіді Ісуса Христа людям, які Його не знають. Один із богословів сказав, що одна невід'ємна частина життя і здоров'я, духовного здоров'я церкви – це є місіонерство. Якщо церква не має місіонерського духа і практики, вона приречена на зменшення, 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 а в кінці кінців на повне розформування. І сьогодні є дуже багато таких церков. Є багато церков, які розпалися в Європі, мечеті, Макдональдси, склади, різні речі, їх розбирають, просто прочищають під інші будови. Чому? Тому що більше нема віруючих. І можна назвати одну причину, чому цього нема. Церква втратила дух єднання з Богом, вона втратила дух місіонерства, вона перестала проповідувати, вона перестала віддавати. А церква росте тільки тоді, коли віддає. Тільки тоді, коли вона віддає те, що має, вона росте. Тому що той, хто дає, йому додається, йому додається. Це є основа росту, це є правило, закон духовний росту віруючого і всієї церкви. І сьогодні церкви є порожні. Але ті церкви, які проповідують Євангелію, які посилають місіонерів в інші країни, які проповідують навколо себе, які проповідують всередині себе, так? Є кому проповідувати навіть серед нас. Серед нас є теж люди, які потребують Євангелія. Може, не багато, але я впевнений, що хтось є. Я коли спілкувався з одним американським пастором, і він говорив, що ми регулярно раз у місяць проводимо євангелізацію внутрі церкви серед людей, які приходять до нас в церкву на служіння. Не тих, кого ми запрошуємо, а ті, які вже багато часів відвідують. Є люди, які потребують спасіння. Це є внутрішня євангелізація. Тепер треба привести людей, які є в церкві, але не знають Бога. Це є проповідь Єрусалима. Є проповідь, яка є Самарія. І коли я спілкувався з цим пастором, він каже, Самарія – це є 3 години їзди на машині в одну сторону від твоєї церкви. Це приблизно як Ванкувер на Саус по п'ятому фрівею і 3 години Ванкувер, другий канадський, на Норс. Тоже по 5-му фрівею. Повірте, з тої сторони по цю сторону живе дуже багато слов'ян, які не знають Господа. Сотні тисяч слов'ян, які не знають Господа, нам є кому проповідувати. У нас є бажання, але сьогодні нам трошки не вистачає стратегії, трошки не вистачає ідей. Але Бог – це є Бог, який дає стратегію, який дає ідею. І нам потрібно молитися, щоб Бог дав нам дух відкриття і дух мудрості. Апостоли молились про це. У них не було машин, не було апаратури, у них не було нічого, але в них були ідеї, у них була стратегія, тому що вони були наповнені Духом Божим, у них була сила і зброя Божа. І сьогодні Бог вчора, і Бог той самий, він не помінявся, і нам сьогодні теж треба просити. Будемо молитись і будемо просити, щоб Господь дарував нам проповідувати по Самарії, яка є навколо нас. Край землі. Є люди, які потребують нашого служіння і на краю землі. Люди потребують нашого служіння і тут, а в Юдеї, навколо нас. Є багато слов'ян, які не знають Господа. На превеликий жаль, наші церкви сьогодні поповнюються новими членами. Це іммігрантами новими, або тими, хто вже із недільної школи, з молодіжного служіння, прийнявши водне хрещення, прийшовши у вік, стає почесним членом церкви. Но люди із світу, які не знають Господа, вони дуже рідко стають членами наших церков. Не тому, що Бог не такий, не тому, що обставини не такі, тому що нам потрібно молитися про дух євангелізації, про страшне бажання, щоб цих людей привести до себе. І Бог благословить, і буде приводити їх до нас. Тому що люди ніколи не міняють. Міняються часи, міняються обставини, але не міняються дві речі. Дві особи не міняються. Це Бог на небі не міняється, і люди не міняються. Люди по своїй масі залишаються по-своєму такими самими. Може, інтелект трошки міняється, пізнання міняється, але люди завжди такі самі, і вони потребують Бога. І Дух Святий завжди має для них можливість торкнутися їхнього серця через нашу
проповіді. Тому будемо молитися, щоб Господь благословляв нас в нашому служінні. Будемо молитися за місіонерську працю, за євангелізацію нашої церкви. Тому що Бог, Він має велику-велику силу. Давайте воздамо Богу славу. Хай йому буде хвала. Схилимо наші коліна і помолимося. Отець Небесний, слава Тобі, Господь, слава Тобі, Отче, алілуя. Ми благословляємо Тебе, ми поклоняємось Тобі, наш Господи, дякуємо Тобі за всі милості Твої, дякуємо Тобі, Господи, слава, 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 честь і хвала Тобі, Господь, алілуя, ми благословляємо Твоє ім'я, ми благословляємо Тебе, Отець, ми благословляємо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за все, Господь, слава Тобі, Боже. Слава Тобі, Отець Небесний, алілуя. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти є сьогодні на цьому місці, що сьогодні Твоя рука є тут, Господи, щоб нас вести і благословляти. Ми дякуємо Тобі, Всевишній, за всі Твої благословіння і милості. Дякуємо Тобі, Господи, алілуя. В ім'я Ісуса Христа, дякуємо Тобі, дякуємо, Господи, алілуя. Христо, чентурам, інкелтус, парамен, гейдос, філія, долівери, дичейдос. Дякуємо Тобі за все, Господь. І ми просимо Тебе, даруй помазання і силу служити Тобі і виконувати волю Твою. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за все, дякуємо Тобі, наш Боже. Наш Отець Небесний, ми преклоняємося сьогодні перед Тобою і воздаємо Тобі славу. І хай Тобі слава буде завжди, кожного часу в нашому житті. Чи це буде, Господи, в часи прекрасні, часи піднесення, чи це будуть часи приниження і часи тяжкі. Даруй, щоб завжди на наших устах була слава Тобі. В нашому серці завжди була подяка Тобі, Господь, і ніякого нарікання. Хай буде Тобі ім'я Твоє благословенне завжди, чи добре, чи зле нам, Господь. Ти завжди святий і праведний, Ти завжди люблячий і добрий, і Ти справедливий. І ми сьогодні дякуємо Тобі за цей час, за цей вечір. Благослови це служіння, Господь. Нехай в наших серцях, в наших умах добавиться, Господи, ще пізнання для служіння Тобі. Для того, щоб, Господи, було ще більше бажання проповідувати Євангелію. Ми просимо Тебе, благослови надалі спів, молитви і проповіді. Благослови, Господь, сьогодні нас і надихни Духом Твоїм святим. Ми дякуємо Тобі за все, Боже, і воздаємо Тобі честь, хвалу і славу. Наш дорогий Господь і Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ти так близький, ніби берег морю, спомнимося разом, брати сестри. Ля мінор. Ти так близький, ніби берег морю, близький мені, доль ти до дітей. Ти прийшов кінець покласти морю, ти прийшов прости. Обняти людей, ти прийшов кінець покласти морю, ти прийшов прости, обняти людей, без тебе життя мені треба, без тебе. Землею буде зустріч неба, щоб із рук землі прийнять мене. Там уперше я побачив тебе, віч на віч хай буду прославлять. Там уперше я побачив тебе, віч на віч і буду прославлять.
сестри, брат Олег, зі своєю піснею. О, слава Богу. Слава Богу, браті, сестри. Я хочу заспівати псалом «Жизні река біжить». Дорогі брати і сестри, давайте разом прославимо нашого Господа. Слава Богу! Слава! В першу чергу я хотів би коротенько поділитися однією думкою, яка є в моєму серці. І для того я прочитаю слово Господнє, де записано пророка Єремії, перший розділ, 11 і 12 вірші. «І було мені слово Господнє, говорячи, що ти бачиш, Єремія?» А я відказав, я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь, ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно. Ще раз, слава Господу! Слава. Брати і сестри,
Бог настільки є великий, настільки є чудовий і прекрасний, що якщо бути відвертими до кінця, то ми часто можемо не розуміти Боже серце. І на одні і ті самі речі, на які дивиться Бог і на які дивиться людина, вона зовсім по-іншому їх оцінює. Але Бог для нас дав своє відкриття, дав для нас своє слово і дав для нас Дух Святий. Для того, щоб ми розуміли Боже серце, для того, щоб ми старалися зрозуміти і щоб наші шляхи як можна наблизилися до превисоких Його доріг. Щоб нам іти по слідах нашого Господа Ісуса Христа. І ще в ту давнину до пророків Бог говорив і давав їм одинакове бачення. Як важливо бачити те, що бачить Господь. І він питає пророка Єремії, що ти бачиш? І він бачив те, що показував йому Господь. Бог показує багато речей в нашому житті, і добре нам бачити, розуміти і робити те, що хоче Господь. Був такий час, коли Ісус Христос, Його ноги ступали по землі, і учні ходили разом з Ним, і вони теж дивилися, і вони теж щось бачили і навіть показували для Ісуса Христа на чудові стіни храму. Але Ісус Христос бачив набагато далі і бачив багато вперед. І книга Іосифа Флавія «Іудейська війна» описує про ті події, які розгорталися перед тим, як мав бути храм знищений, і на ньому не осталося ні каменя на камені. Там настільки були жахливі беззаконня, настільки гріх оволодівав людьми, що Ісус Христос, коли Він йшов і дивився на те місто згори, і Він бачив той храм, бачив ніби отую красоту і славу, що збудувала людська рука, Він плакав. Може, учні, стоявши поряд, вони дивилися на Єрусалим і думали, о, коли прийде вже той час, що ми будемо міністрами сидіти по праву і ліву сторону нашого учителя. Але Господнє серце було переповнене жалем до цього народу, який відкидав свого Господа. Брати і сестри, але пророк Ісая пише в Слові Господньому теж пророчі слова, що на плід своєї душі він буде дивитися з довольством. Слава нашому Господу! Ось такий взір сьогодні є Ісуса Христа на свою церкву. Чи радіє Господнє серце, дивлячись на тебе і на мене, брати і сестри? Це питання кожному із нас. Чи сьогодні серце Господнє тішиться нашим шляхом? Чи правильно ми вибрали напрямок? Я віру, що церква Господа Ісуса Христа, вона предназначена для того, як тіло Його продовжувати працю, яку робив Ісус Христос. А Він прийшов з однією ціллю, щоб знайти і спасти те, що загинуло. І він йшов по тих пильних дорогах, не жаліючи ні сил, ні часу, ні енергії, але все віддавав для того, щоб розказати про Царство Боже, яке наблизилося. Він віддав все. Він віддав свій час, який був відведений йому на землі. Він віддав своє життя до останньої каплі крові. Слава нашому Господу! Тому що його бачення була церква. І ми сьогодні є з вами, продовжуючи діла нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я хочу йти Його дорогою. Я хочу бачити сьогодні, Господі, де Ти хотів би бути? Де Ти хотів би, щоб Твоє Слово звучало? О, я віру, що по всій землі і на всякому місці Господь хоче говорити, що час близький, що час наблизився. Люди, прийдіть до мене, покайтеся. В мене є ще милість, в мене є ще місце для кожного грішника, який кається. І, як ви знаєте, недавно наша група повернулася із поїздки. Таке Бог дав нам відчуття в нашому дусі, в нашому серці, що там відкрилися двері. І це дійсно так, люди там є щирі, відкриті, прості. Мексиканський народ, він дуже подібний до українського народу. І ми
повернувшись звідти, маємо зараз велику вдячність Господа і для Господа, і славу для Господа, що Він так рясно і чудно благословив нас. Дякуючи для вас також, що ви щедро пожертвували на ту працю і за такий короткий відрізок часу, за тиждень часу, вирос дім молитви і маленька місіонерська база. Слава Господу! Брати і сестри, це чудово. А зараз наше бажання і бачення, щоб Господь наповнив там той дім молитви. Там є церква, да, але ми побудували таку, що вона може вмістити більше людей. І район перспективний, великий. І ми хотіли би просити вас, щоб ви продовжували молитися за Мексику, за кожну країну, де ведеться праця, а особливо, де направляються місіонери із нашої церкви. Ви знаєте, так, дивлячись на ті прожиті дні, просто радіє серце, що не дарма пройшов рік. Той тиждень він, можна сказати, він компенсував ті дні, можливо, що не було часу так себе посвячувати для діла Божого. Брати і сестри, тому запрошуємо вас, ще є деяка праця по закінченню того дому молитви, внутрішньої роботи. Ми запрошуємо вас до співпраці. Хай Бог рясно благословить. Коли ми були там, так все було стройно, все було гарно. І в 6 годин у нас був підйом, в 7 годин ми вже були на будівництві. І поки дозволяв світловий день, навіть вже включали світло, ми працювали. І вже залишаючи те місце, ми бачили, як уже збираються місцеві для того, щоб проводити там служіння. Ми від'їжджали, а там вже проводиться служіння. Слава Господу! Дім молитви ще не закінчений, але ім'я Господнє славиться. Господь обіцяв, що там Його ім'я прославиться. І ми глибоко віримо, глибоко переконані. В нас не було готово ще на неділю, тоді не було готово ще наше слайд-шоу. І зараз ми хотіли б запропонувати вам до уваги вашої, як ви це все зможете побачити, як це все робилося. Хай Бог благословить. Амінь. Дома ставав, виноградник насадив, глубоко окопав, от врагов оградил, сделал все и сказал. Это виноградник драгоценный мой, это мой виноградник дорогой, кровью куплен и святой, он мой, да он мой. Ветер зной и холода вам не сделаю вреда, кровью это виноградник драгоценный мой. Злые ветры придут сделать свой черный круг, развалить и разрушить дом, виноградник жечь огнем. Но скала высока и звучат с небес слова. Это виноградник драгоценный мой. Это мой виноградник дорогой, кровью куплен и святой. Он мой, да он мой. Ветер зной и холода вам не сделают вреда, кровью купленный святой. Это виноградник драгоценный мой. Это мой виноградник дорогой, кровью купленный святой. Он мой, да он мой. Ветер зной и холода вам не сделают вреда, кровью купленный святой. Это виноградник драгоценный мой. Место есть на горе, приглашаются все, перед Господом склонись, помолись и обратись, и услышишь слова, я зову с небес тебя. Это виноградник драгоценный мой. Это мой виноградник дорогой, кровью купленный святой. Он мой, да он мой. Ветер зной и холода вам не сделают вреда, кровью купленный святой. Это виноградник драгоценный мой.
кровью куплен и святой, он мой, да он мой, ветер зной и холода, вам не сделают вреда, кровью куплен и святой, это виноградник драгоценный мой, это мой. Это мой виноградник дорогой, кровью купленный святой. Он мой, да он мой, ветер зной и холода вам не сделают вреда, кровью купленный святой. Это виноградник драгоценный мой. Это... Город мой на вершине горы стоит. Видел зной, снег и мороз порой, ветер злой, крепость стен испытал не раз, все хотел развалить и разрушить враз. Рев морской, ошалевшей от зла волны, достигал до городской стены. Но гора так высока была, не смогла город размыть вода. Город мой, есть душа, а вокруг вера стена. Мой Господь, моя гора, мой Господь, моя скала. Может быть, еще много тяжелых лет город мой будет нести терпеть. Ветры злые опять придут, захотят сделать свой черный труд. Не боюсь, и склоня пред Творцом главу, об одном тихо я попрошу. Пусть всегда город мой и моя стена на скале будет основана. Город мой, есть душа, а вокруг вера стена. Мой Господь, моя гора, мой Господь, моя стена. Озаренный цветом утром новой жизни мой небесный дом. О, какое счастье я в Христе имею, в небе мне обитель приготовил он. Вышине небес имею я
Слава Богу, брати і сестри, це маленьке чудо і такий маленький подвиг. За тиждень взяти і побудувати дім. Пам'ятаєте, в Україні хтось розбудувався, правда? Скільки ми будували? 5, 6, 7, 10 років, то 20. А тут за один тиждень. Звичайно, не така будова, але все одно, подумати тільки. Але для того, щоб це зробити, потрібно було не просто поїхати, потрібно було мати фінанси. Хтось за це платив, хтось пожертвував кухню, хтось пожертвував будівельні матеріали, ви жертвували гроші і тому подібне. Така праця, така місія. І місіонерське служіння, воно неможливе без фінансового. І тому сьогодні в нас буде особлива збірка, особливе служіння фінансове. Ми маємо і в кожну неділю ввечері також матеріальне служіння, чи фінансове, як ми кажемо. Але вже так ми розуміємо, там рано пожертвували ми від серця більше, а вже ввечері хто там як. Але сьогодні спеціальне служіння. І давайте, що ми зробимо спеціальну збірку. Знаєте, в нас тут десь приблизно до 500 людей. І якщо тільки ми по 2 долара, це вже буде 1000. Щоб не так, як, знаєте, 300 там і все. Ця збірка буде для місіонерських проєктів. Як і Мексика, як і інші в нас проєкти є і в Україні, і Канада, і Молдова, і тому подібне. Тому... брати і сестри, я вас просто призиваю від серця пожертвувати. Пожертвувати як на діло Боже, для нього. Давайте, браті, старші, ну, хоч як ми так збиралися долар, то замість долара, ну, добавте ще один долар, щоб ми могли дійсно благословити, щоб сьогоднішнє служіння, воно було мало благословіння також і в тому. Коли ми благословимо це діло, Бог і нас буде благословляти. Ще в цей тиждень вас Бог благословить особливо. Хай Його ім'я в тому буде прославлено. Співаючи загальним співом, ми давайте будемо це робити. Брати та сестри, ми всі станемо і будемо співати біля Ісуса радість. Біля Ісуса радість, біля Нього спокій. Яка в душі солодість, що Він Спаситель мій. Проходить
сідайте, брати і сестри. Зараз ми запрошуємо наших гостей, сім'я Попович. Разом тут вони із Світланою запросили її, щоб вона допомогла їм. Вона також буде в якихось піснях, так? Слава Богу, брати і сестри, дивлячись на ці прекрасні знімки, що брати поїхали в Мексику, я там сидів і мені було стидно. Знаєте, що то стидно? Бо ми мали бути в Мексику, то наша мова, знаєте. Я думаю, як це воно є, бачите? І ми, ви знаєте, коли Господь нас спас, ми якраз приготовлялися, щоб як сказати, щоб їхати по тих країнах. А Господь звернув нас на Україну. От знаєте, які Господні дороги є, знаєте. Через те каже Біблія, сину мій, дай мені твоє серце. Я ніколи не міг зрозуміти, як воно таке є. Господь направив, як поїхали в 73-му, 74-му, і ми так вже полюбили Україну, знаєте. І тоді в 75-му до 88-го року ми кожен рік в Канаду їхали. Манітова, Саскатчеван, Альберта, бо там казали менше більше, так вони считали той час, коло 2 мільйони були українців. І ми по маленьких селах їхали і співали, закликали, йшли від хати до хати, від хати до хати. А ви знаєте, підтримка, священики не були на нас гнівані. Не гнівали на нас. Вони нам давали свої залі з боку церкви, щоб ми могли ввечір мати зібрання, закликали людей. Бо ми їм казали, ми не приїхали вкрасти ваші овечки, чи щоб вони змінили. Ми хочемо, щоб вони так само мали зустріч з Господом. Алілуя. Це є, знаєте, найперше, що нам треба, мати з Господом зустріч. І тоді пошукати Його волю, щоб Господь нас вів би. Алілуя. І так, знаєте, брати і сестри, ми кожен рік їхали туди. А тоді вже зима нас виганяла. Виганяла зима. Бо там великі зими є, так зимно є. Але без кінця це робили. А тепер, тоді ми, як Україна відкрилася, далі їдемо в Україну. А тепер Бразилія з'явилася. От знаєте, і що зробити, знаєте. І наш брат запросив, що ми поїхали туди. І правда, поїхали, там села і села. Де живуть, вони приїхали у 1895 році. 5500 родин нам розказували священики, дали таку, що? України, з Галичини. Всі з Галичини, 5500 родин з Галичини приїхали туди. І поселилися в таких місцях, в горах, знаєте. І вони всі фермери, там маленьке містечко. І йдеш по дорозі і вітаєш людей, знаєте. І слава Ісусу Христу, що Христос воскрес. Прекрасно, знаєте. І ми мали нагоду бути піти в католицьку церкву, бо там тільки одна католицька церква є. Там є 200 родин якраз, там маленьке містечко називається Ірасема. Ірасема. Якийсь індійський чи щось. І там сказали, оповідання нам пише, що індійці забили 20 родин українців, знаєте. Бразилія обіцяла помогти для наших людей. Так як ви приїхали, Америка обіцяла наших
батькам, наші діда, дід, наші бабусі, дідусі. Бо я часами їх питаю, ой, синочок, каже, як нам тут гарно, знаєте. І то слава Богу, а їм так не було, знаєте. Їх десь завезли там, знаєте, в тих лісах, в тих джунглях, в тих горах. І спасай свою душу. Вони казали, що вони такі горішки їли з дерева, щоб жити, знаєте. Аж доколи вони почали землею працювати, це все. Видно, що не було їм легко, знаєте. Всі католики, ми були в католицькій церкві, дуже гарно провадили зібрання. І знаєте, я полюбив це, що три монашки управляють співом. Одна на правій, одна посередині, і друга наліво, знаєте, управляють. А всі молоді, вся молоді спереді сидить, діти все. І всі вони, знаєте, співають так, як навчили, дуже прекрасно. А ми не могли, коло дверей стояли, бо повна була церква, знаєте. І це служіння, ми бачимо, як вони славлять Бога, співають діти, я дивувався, як діти, знаєте. Як вони піднімають руки всі, моляться «Отче нас», руки всі піднімають і знають молитву «Отче нас». Як це гарно. І наше служіння було, зараз будемо співати, наше служіння було, ми почали від хати до хати ходити, від фарми до фарми. Їдемо, бачимо хату там, знаєте, заїжджаємо, і як бачимо когось на дворі, то приходимо до них, а як ні, стукаємо в двері, і питаємо, і кажемо, слава Ісусу Христу, слава Ісусу Христу. І питаються, що, яка ваша ціль, приїзд ваш. І то ми казали, нам говорили, що тут багато наших людей. А ми народжені в Парагуаї ще, недалеко від вас. І ми хотіли познайомитися з вами. І вони зараз, заходьте, заходьте, заходьте з нами. Тоді ми сказали, що ми віруючі. Так само любимо Бога. І що? І вони зберегли мову, знаєте. Подумайте ви, зберегли мову. Чому? Бо монашки учать їх, знаєте. І ми так почали співати, як будемо співати з акордеоном і гітарою. І ви знаєте, зараз люди захвачують і дзвонять до своїх родичів, приїжджайте, і вже запрошують за два дні чи за день, на другий день прийдіть до мене, знаєте, запрошують своїх родичів, сусідів, знаєте. І ми так рано, десь від 12 години до 5 в одній хаті, а від 5 до 10 чи щось в другій хаті так проводили, навідували. І не було кінця, брати і сестри. І були такі родини, що ми 4 рази навідували. І вони кажуть, приходьте, і мають багато питання з Божого Слова. Тільки одно, що вони не читають Біблію, знаєте. Є Марія, і Біблія коло Марії, знаєте. Але так їх навчили не читати Біблію, знаєте. Но дуже гарні люди, прекрасні, так привітні, знаєте. І з нами співали. Ми вчили тих пісень, що ми менше більше знаємо такі. Вони співали з нами. І слава Богу, брати і сестри, що Господь дав такий другий раз, другі двері відкрити. А для нас португальська мова не є така трудна, бо ми знаємо добре іспанську, знаєте. То є подібна іспанська, португальська. І як Бог дасть, вони просять, що ми другий раз приїхали, то як Бог дасть десь перед як вже скінчиться той рік, десь будемо помаленьку вибиратися туди. Тоді хочемо в Україну, бо Україна є в наше серце, знаєте. Алілуя. І що від вас потребуємо? Щоб ви молилися за нас? Як будете пам'ятати, вночі не можете спати чи щось, просимо. Пам'ятайте. Нас, пам'ятаєте, і других братів. Я чув, щоб від Лінкольн-Небраска поїхали 10 братів так само. І вони інакше служіння, вони наняли
палатку в тому маленькому містечку, і так вони робили зібрання. Люди приходили, знаєте. Але наше служіння є від хати до хати, ми їдемо від фарми до фарми. Алілуя! І це наше насолодження. Ми любимо це служіння. Співаємо для вас таку пісню, що роки так вони летять, так вони біжуть. І ви знаєте, я дивлюся, я маю вже 70, і вже не вернеться, що я був 50 чи 40. Але одно тільки можу сказати, молоді, слухайте, слухайте, молоді. Дякуємо Богу, що Господь як нас хрестив Духом Святим, спас, як я мав 24 роки. Від того дня ми казали, Господи, веди наше життя, провадь. І Господь до того дня нас провадить. І такими дорогами, що ви не будете знати, не будете й думати, бо Бог має для вас так само свої місця, свої дороги, так як наші брати поїхали в Мексику. Хто думав, що наші люди приїдуть в Америку і до Мексику будуть їхати? То чудо, брати і сестри. Алілуя! То підтримуйте, моліться, що Господь благословив би ще наших молодість, далі благословив би і відкривав би другі двері ще. Алілуя! На це ви приїхали, слава Богу! Такий є наш народ. Алілуя! Благословені! Ми співаємо для вас. Живи для Христа, і радість у серці буде. Слава Богу. Роки все летять, їх же не верну, прожити для себе, для Бога ні чу-чу. Живи для Христа, трудись для Христа, любити Христа, і в мирі з ним будеш. Трудись, люби, і в рай увійдеш. Живи для Христа, і раді серці буде. Трудись для Христа, любити Христа, і в мирі з ним будеш. Трудись, люби, і в рай увійдеш. Треба все змінити і для Бога жити, все віддати йому, чи славу і хвалу. Живи для Христа, трудись для Христа, любити Христа, і в мирі з ним будеш. Трудись, люби, і в рай увійдеш. Це найбільше благословіння, що ми жили для Христа, алілуя. Тільки для Нього, алілуя. Ісус, пастир наш, любить всіх від нас, веде в небесний край, у світлий вічний рай. Живи для Христа, трудись для Христа, любити Христа, і в мирі з ним будеш. Трудись, люби, і в рай увійдеш. Живи для Христа, і радість серці буде. Трудись для Христа, не забуде.
любити Христа, і в мирі з ним будеш, трудись люби, і в рай увійдеш. Слава Богу. Ви бачите, ми маємо поміч сьогодні вечір. Ми дуже дякуємо Богові за друзі, що будуть нам допомагати. Це наша Світлана. І хочемо співати пісню, віддавати славу для нашого Господа, бо Він дійсно достойний слави. Все, що Він зробив для нас, нема слів, щоб розказати. Ми так йому дякуємо. І ми хочемо заспівати таку пісню. Як ви будете чути і бажаєте з нами співати при співі, будь ласка. Твої діти, ти став для нас отцем, йдемо до тебе перед твоїм лицем, почути голос твій, прославити тебе, бо ти єдиний. Слава, слава, слава.
слава. Ми були не тільки в Бразилії, але минулий рік були в Україні. І перед тим, що заспіваємо про останні дні, що ми живемо, я хочу маленьке свідчення сказати. Ми, як були в Рівному, ми на базарі співали майже місяць і пів. Кожен день приходили. І один раз дуже цікава подія сталася. Тут люди зібралися, слухають, як співаємо, а тут проходить мимо нас одна пара молода, що тільки що повінчалася, видно, із ЗАГС йшли, убраний так, як молода і молодий, і ще мало одну подушку з ними. Але вони були вже трошки веселі. І люди на нас дивляться, що ми будемо робити. Вони підійшли, і мого чоловіка трасуть, ану, заспівайте для нас пісню. Алілуя. І люди думали, що ми їх виженемо. А Іван каже, ну чекайте, зараз заспіваємо. Вони почекали, стоять. А та подружка тягне її молоду, каже, не мішай їм, не мішай. А вона ні, хоче слухати пісню. Ну ми скінчили, і Іван, вони стоять перед нами. Іван каже, перед тим, що будемо вам співати пісню, я хочу перше для тебе, як голова цієї нової сім'ї, дати наставлення. Як ти будеш жити? Як буде в вашому сім'ї, якщо ви Бога не знаєте? Вам треба мати Слово Боже у вашому домі, Біблію, а ти, як священник у своєму домі, повинні читати кожен день для своєї жінки. І він так далі йому говорить. А ця молода жінка, як вона почула, що він починає такі слова говорити, він мав шапку і такі темні окуляри. Вона йому скоренько скинула шапку і окуляри скинула. І вони стоять перед нами. Він дав наставлення, потім ми їм заспівали пісню, що ви знаєте, хай щастить вам дорозі. Заспівали цю пісню, а тоді Іван каже, а тепер я хочу вас поблагословити. Я помолюся за вас, щоб Бог поблагословив вашу нову сім'ю. А тут люди дивляться, все слухають. І він помолився за них. Вони цілий час уважно стояли і слухали. І подякували нас і пішли. Часами можете думати, ну чи то було варто для таких людей сказати, говорити. Але Бог бачить серця людей. Ми не знаємо, що буде з тими людьми. Але посіяли це слово в їхньому серці. А взаді нас, поки це все сталося, одна жінка до мене, як перший день ми були на базарі, вона до мене підійшла і каже, що ви тут в базар приїхали співати пісні про Бога? Вам треба піти в храм, не на базар. Я промовчала, бо що будеш такі жінки казати? Але цей день, як вона побачила це все, що робилося, вона до мене підійшла, каже, знаєш, каже, інші люди би вигнали цю молоду пару, бо хто хоче з такими людьми мати справу? Але, каже, знаєте, ви їх не вигнали. А в Біблії я читала, каже, що написано, Ісус прийшов не для здорових людей, а для хворих. Вона сама була православна, але читала Біблію. Я їй кажу, бачиш, дорогенька, тепер ти розумієш, чому ми не в храмі, а тут на базарі. Бо дуже багато є хворих духовно людей, а їм треба того небесного лікаря, щоб він їх оздоровив. І я дякую Богу, що він робить такими річми, часами, що ми навіть не сподіваємося, що ми навіть вінчали пару. Слава йому, нехай буде за все це. Ми живемо дійсно останні дні. Написано в Біблії, що майже 380 разів Ісус говорив про те, що скоро прийде. І так учні про це говорили. І скільки нам, браття і сестри, треба пильнувати, чекати, і не тільки чекати, але працювати. Бо ми не знаємо, коли прийде цей час. Thank you.
час настануть тяжкі дні. Ісус сказав для нас через Писання: пильнуйте, щоб вас ніхто не звів через фальшиві людські всі навчання. Боже могутній, приходим до тебе з проханням, мудрість подай нам останні часи. Бачиш сердечні бажання, вірим, що поміч нам ти дази. Боже могутній, приходим до тебе з проханням, мудрість подай нам останні часи. Бачиш сердечні бажання, вірим, що поміч нам ти дази. Повстануть скоро ложні вчителі та вчинять різні чуда і ознаки. Багато буде фальші на землі і важко буде їх розпізнавати. Боже могутній, приходим до тебе з благанням, мудрість подай нам останні часи. Бачиш сердечні бажання, вірим, що поміч нам ти даси. Як видно блискавку від схід на захід, так буде сина людського прихід. Спасених всіх Христос візьме з собою, а світ невірний весь вогні згорить. Боже могутній, приходим до тебе з проханням, мудрість подай нам останні часи. Бачиш сердечні бажання, вірим, що поміч нам ти дази. Боже могутній, приходим до тебе з проханням, мудрість подай нам останні часи. Бачиш сердечні бажання, вірим, що поміч нам ти дази. Бачиш сердечні бажання, вірим, що поміч нам ти дасе. Алілуя, слава Богу, алілуя. Ми ще одну пісню для вас хочемо заспівати, яку ми дістали з Бразилії. І вона якраз оповідає про це, що Ісус Христос сказав, де двоє чи троє, я посередині вас. І та пісня говорить, Божий Дух є тут із нами. І всі ми можемо сказати, так і амінь. Алілуя. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула Його церкву згори. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Послухайте. Два рази ми заспіваємо приспів, а тоді я буду соло співати. А вже на третій раз, четвертий, помагайте нам. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула Його церкву із гори. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула Його
його церкву і згорі. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Розпочне Господь робити серед своїх дітей, як разом ми зберемося в любі. Тоді зникну всі незгоди та сльози з очей. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Давайте, молоді, з нами. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула його церкву і згорі. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Давайте ще один раз. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула його церкву і згорі. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Коли церква славить Бога, нема місця для журби. Наше серце Бог зливає свій спокій. Наші всі земні проблеми лишаються взаді. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Давайте, молоді! Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула його церкву і згорі. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Давайте ще один раз. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула його церкву. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. А тепер я звертаюся до вас, брата, брати, які мають мої літа, співайте з нами. Якщо ми, брати і сестри, всі почнемо прославлять, то Дух Святий зілє нам благодать. Його сила всіх огорне, його слава всіх торкне. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Давайте, брати. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула його церкву і згорі. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Давайте ще один раз. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Сила Божа зодягнула його церкву і згорі. Дух Святий є тут із нами, так і амінь. Ну, підніміть руку, хто не співав. Ніхто не співає. Ви знаєте, як ні, то треба, щоб вислали тут манашки вам, знаєте. Три манашки. Брати і сестри, як Богові не славити, я не знаю. Знаєте, коли ми такий прекрасний час слухаємо, брати заохочують нас, що ми молилися, помагали. Алілуя. Господь каже, за кожну річ буде платити нам. І що, коли ми прийдемо і будуть книги відкриті, і скажуть, а ну ти мені, Сергій, ходи сюди. А ну що тут написано? Нічого. Що ти там робив? Нічого не робив. Ага, і що? А як гарно, коли кажуть, ходи. Ходи, Івасику, ходи.
за те, що ти помагав, ти благословляв, ти молився, ти підтримував. Алілуя, нагорода буде. Брати і сестри, Біблія говорить. Біблія говорить про це. То це все ми маємо, брати і сестри, всі поправитися. Алілуя. Підтримувати братів, підтримувати. Алілуя, нашу молодь підтримувати, молитися за наших батьків, підтримувати і один другу молитися, благословляти. Як це гарно. Ви знаєте, я думаю, все зміниться, дійсно зміниться. Ми змінимося перші. Алілуя. Ми хочемо співати для вас, ну, ще тільки одну пісню. Знаєте, бо вже година прийшла. Знаєте, вибачайте, що так година йде. Та пісня з Мексико. Ви дозволите, що я пів, заспіваю по-іспанськи, так? Але співаємо перше по-іспанськи, першу частину, чи перше по-українськи, а тоді по-іспанськи. По життєвих дорогах я ходив сам без Бога і собі щастя шукав. І багатствами світу прагнув лиш володіти, та нічого нема. Всі мені говорили, що в житті я щасливий, але я сумував. Мій Спаситель з любові дав життя мені нове, коли його я прийняв. Мене Син Божий шукав, на стежку правди поставив. Тепер я радію, Боже, маю надію, щасливий справді з ним став. Мене Син Божий шукав, на стежку правди поставив. А тепер я радію, Боже, маю надію, щасливий справді з ним став. Era mía quien buscabas y yo no me entregaba con tanto amor para mí. Cosa linda me hablabas y yo no me entregaba, cuánto tiempo perdí. La gente me miraba en los pasos que andaba, pues no era feliz. Hasta que me encontraste y me perdonaste. Jesús, qué lindo es tu amor. Мене Син Божий шукав, на стежку правди поставив. А тепер я радію, Боже, маю надію, щасливий справді з ним став. Мене Син Божий шукав, на стежку правди поставив. А тепер я радію, Боже, маю надію, щасливі справді з ним став. А тепер я радію,
Боже, маю надію. Щасливі справді слід став. Дякую, нехай Бог всіх вас благословить. Амінь. Мир вам, дорогі брати та сестри. Мені дуже приємно було бути разом з вами. Я вірю, що ми прийшли на це служення і підставили запитання нашому Господу, ставили питання в наших долях. І ми живемо так, як ви тут у районі Сіатла, ми в районі Ванкувера, в нас дуже часто бувають дощі, правда? І літо, ми так трошки декілька слів переговорили, що дуже швидко проходить, і сонце якось так, ми його знову чекаємо, і здається, воно так швидко заховалось від нас. І ви знаєте, не раз, коли дивишся через це вікно, і дивишся на дощовий день, і мої діти підбігають, кажуть, знову дощ. А ви знаєте, мені дуже подобається одного російського письменника, я сьогодні не буду трактувати, тільки нагадаю вам. Осіння пора, очей очарувані. І я собі думаю, де цей поет бачив цю чудову картину осінь? І ви знаєте, я разом з вами сьогодні, у нас так мало часу, і я хочу разом з вами заглянути в вікно нашої душі, де народжуються наші поеми, де народжується спів, проповіді, натхнення іти і бути свідком, починаючи звідки? З кінців землі? З дому, слава Богу, з дому. Будемо починати, як правильно, з дому і будемо знати, що робити далі в Самарії. Брати говорили, що Самарія, напевно, виглядає наш Ванкувер. Ми дуже вдячні, що за нашу Самарію ви пам'ятаєте, і вона є на вашому серці. Не тільки високопарні слова, емоції, але ваші брати – ваша молодь приїжджає і тішить нас, що Бог є реальний. І ви знаєте, ми говоримо сьогодні за прихід нашого Господа Ісуса Христа, і нам так хочеться, щоб Він настав як може скоріше. Ви знаєте, моя дружина, коли ми мали одружуватись, і якраз проповідь була така на тему, знаєте, що Господь прийшов як можна скоріше, а вона тихенько біля мене каже, хай він ще трошки зачекає, щоб я вийшла заміж. Ну ви знаєте, у кожного в нас є якісь наші бажання нашого життя. Тут брат є із її церкви, то я думаю, вони знають цю сім'ю і знають, про що я говорю. Дорогі мої брати і сестри, я хочу вам сказати, що ми не тільки чекаємо, але дякую, що і ваша церква наближає День Божий. Бо написано, як ви досягнете кінців землі, тоді я прийду. А якщо не досягнемо? Я думаю, що ми маємо цю чудову привілею. І пам'ятайте, що Ісус Навин, який прийшов з ізраїльським народом до обітованої землі, у нього теж було своє представлення. Бог обіцяє йому землю. Значить, все повинно гарно відкриватись. Через вікно нашої душі, нашого життя буде тільки
світити сонце, так чи ні? Чомусь інколи хмари, ховається сонечко, але знов з великою радістю ми його зустрічаємо і дякуємо, коли падає на наше поле рясний дощ, який його ми так чекаємо. І мені хочеться разом з вами на якийсь короткий час переселитись разом під місто Єрихон. Ви знаєте, я сьогодні хочу разом з вами зібрати букет квітів, які проповідували в нас в Бритиш Колумбії і сьогодні, що ми чули у вашій церкві. Ми разом з вами порозсуждаємо, і я вірю, що Дух Святий намалює для нас цю картину. Ісус Навин, другий розділ, 12-й вірш, книга Ісуса Навин. Цікаві слова. «А тепер присягнись мені Господом, що я вчинила з вами милість, так зробите й ви милість з домом батька мого. І дайте мені правдивого знака». Я думаю, що ми всі чудово пам'ятаємо цю історію, я трошечки її намалюю у нашій уяві. Місто Єрихон. Там не стіна, а стіни. Це щось не під силу для Ізраїля, але Ісус Навин посилає двох юнаків, які підуть і виведуть, взнають. Перед нами брат читав, що Ісус Христос говорив до своїх учнів, я піду, але ви будете тут на цій землі. Ви будете виконувати якусь місію, яку він покладає на нас. Яку ж місію виконували ці двох юнаки? Місто Єрихон, про якого промовлено, що все буде зруйновано. Уявіть, ви тому місці. І ось юнаки приходять, там проживали різні, добрі і погані, багаті і бідні. І ось юнаки чомусь попали в дім Раав. Як ви думаєте, чи вона була популярна, чи за нею дуже так багато знали, чомусь вони попали в дім цієї жінки. Коли наш Ісус Христос прийшов на цю землю, то Він йшов назустріч людській проблемі. Ми, люди, йдемо назустріч людям, щоб створити проблему. Господь прийшов, щоб розв'язати наші проблеми. І ви зверніть увагу, коли він підійшов до міста, в якому відбувались якісь події. Місто Наїн, 7 розділ Луки, Ісус Христос наблизився. І ось з того міста іде натовп. І ви знаєте, можливо, з квітами, так як в нас слав'ян, не знаю, але особливо в цьому народі вміли плакати, вміли розділяти людську біль. І ви знаєте, жінка, яка вже поховала свого чоловіка, але в неї ще була надія, син. Але ви знаєте, син цієї жіночки, тоді не було соціальних програм, які сьогодні мають наші батьки, дідусі. Це була єдина опора цієї жінки. Ви знаєте, вона плакала. Натовп плакав. Що робив Христос?
з учнями, яким він йшов, побачивши цей натовп, він йшов просто назустріч тим людям, цій проблемі. І каже: жінко, тобі кажу, не плач. Що це за голос? Це той голос, який казав: нехай буде світло! І стало світло. Цей голос, який казав: рухайтесь, планети! І вони рухаються. Це Ісус, який заговорив з цією жінкою, зупинив процесію. Доторкнувся. Ісус, що ти робиш? Ти серед євреїв. Ти не можеш торкатись людини, особи, яка мертва. Але це на мить прийшли думки. Ісус каже до юнака: юначе, вставай. Алілуя нашому Господу! Ви знаєте, коли Бог говорить в наше життя, в наші проблеми приходить, він не тільки каже: перестань плакати, я з тобою поспівчуваю. В нього є слова, які кличуть нас тоді, коли ми мертві, ті, коли і духовно, і фізично. Я не знаю, де цей був юнак в гробі. Можливо, він був на лоні Авраамова, але він почув цей голос. І каже: мене кличе той, який творив небо і землю. Той, який прийшов на цю землю, щоб вирішити питання землі. Питання людства. Мої любі брати і сестри, ми бачимо Ісус, і ми бачимо Ісуса Навина біля міста Єрихона, який відправив юнаків. Вони зайшли в дім, і ми вже зрозуміли, що в дім, який то прийняв. Чому там була проблема? В цієї жінки була проблема, про нього знали в місті. І коли вона впустила в свій дім, вона дивилась на тих людей, але в неї були відчинені очі. Вона розуміла, що вона згублена. Я знаю, коли в нашій церкві була така проблема, коли кликали, знаєте, гостей, і було дуже багато, і однієї сім'ї маленька дівчинка згубилася і сиділа на першій лавочці. Її ніхто не бачив, правда, але мама переживала, і все виходила, і об'яви писала пастору. Він об'являв: Оксаночка, ти згубилася, будь ласка, дай про себе знати. Тишина. Ну, мама не могла вспокоїтись. Вона почекала ще, пройшло 40 хвилин, більше, можливо, біля години. Вона виходить наперед, повертається, а її дівчинка сидить на першій лавці і махає ножками. Вона каже: ой, дитино, та я вже так спереживалася, чому ж ти про себе нічого не говориш? А вона каже: мама, я ж не згубилась. Я ось тут сижу, зі мною нічого не сталося, якась Оксаночка, яку шукають. Я тут. Мої любі брати і сестри, сьогодні моє питання: бачимо чи ми нашу ситуацію нашого життя? Ми знаємо про всіх, але сьогодні моє питання: що я знаю по відношенню мого життя? Тому що прийде час, коли кожному із нас натовпом не получиться. Кожен із нас пристане перед Богом. У нього часу хватає, у нього ціла вічність. І ви знаєте, він звернув увагу на біль людську і послідовники, ті, які спілкуються з Богом ще в старому заповіті. Вони мали відчуття того, з ким вони спілкувались. Вони прийшли в цей дім, і ця жіночка все робила, щоб їм було добре в її домі.
І коли наближалась небезпека, уже цар знав і прислав посланників. Ви знаєте, як би ви відчували, коли від Обами в ваш дім хтось би прийшов, правда? Це щось подібне, але вона знала, вона бачила в цих людях щось надзвичайне. І коли приходив час, і вони почали з нею розмовляти, вона каже: «А я знаю, що з вами Господь. А я знаю, що Він вас веде, і в нас не стало відваги». Їм не треба було ходити далеко по городі. Вони подивились очі цієї жінки, і вони все зрозуміли. Прийшов час, який виконається, і в Єрихон будуть входити євреї. Вони не мали ні машин, щоб зруйнувати ці стіни. В них був Бог, на якого вони покладали свою надію. Підкріпилось їхнє серце. Але вона каже: «Я вас не відпущу. Так як я зробила для вас, дайте мені вірний знак, що я і все, моя сім'я, мої батьки, моя родина, мої любі брати і сестри, земля і всі діла на ній згорять. Сьогодні рішається питання Єрихону. Прийде час, буде рішатись питання всієї землі. І сьогодні ця жінка хоче отримати певний знак». І ви знаєте, вони кажуть: «Шнурок ти повісиш через вікно. І якщо він буде там, вони дали умови, я зараз не буду поширюватись, я вірю, що можуть висвітлити, і ви можете зачитати всі ці події, в мене часу немає. І якщо він буде там, ми будемо бачити його. Якщо всі тих, яких ти хочеш бачити, твоя родина буде в цій квартирі, в цьому домі, в цій стіні, де знаходилась її квартира, її житло, ми обіцяємо, що ти будеш збережена». Мої любі брати і сестри, вони казали: «Як ми наблизимося, як ми вже прийдемо, ти тоді викинеш». Вони ще не вийшли, а вона викинула цей шнурок із свого вікна. Це бачили сусіди і люди навколо. Можливо, вони казали: «Дивна жінка, ну що її дивувати, вони всі такі трошки повернуті». Ну вона мала ціль, вона знала, що вона робила. Скажіть, кожен ранок, кожен день, з чого починався її робочий день? Я думаю, перше, що вона робила, вона вибігала і дивилась. Є там той шнурок. Висить, чи, можливо, щось сталося з ним. Ізраїля не було. Ще нічим подій не відбувалось. Но приходив момент. Прийшов один день, коли вона почула труби. Коли вона побачила, що в місті люди починають бігати в паніці. Що робити? А вона відкрила вікно. І бачить Божий народ навколо міста. Скажіть, чи йому в серці був мир? Хто міг спокійно ті дні спати, коли євреї навколо обходили місто Єрихон? Одна родина, яка спала і знала, що в них є вірний знак, що вони будуть спасені. І ви знаєте, що ці юнаки і вождь Ізраїля виконав цю обіцянку. І з цього міста, яке було все закляте, ця родина тільки отримала милість від Бога. Мої любі брати і сестри,
Я не буду торкатись інших місць, які є через цю Біблію, починаючи із того, коли євреї тільки збиралися вийти із міста свого рабства, на їхніх косяках, дверей, 11 розділ, вихід, я думаю, десь 13 віршик, Бог сказав: «Побачу кров на косяках дома, пройду мимо». Коли прийшов час, коли відбувались події навколо Ізраїля і тих, які знаходились з ними в сусідстві. Сьогодні серед нас є молодь. Я знаю, що, можливо, за Єрихон, можливо, за ці події, воно так далеко, десь відгукується, не все є в нашій уяві. Я сьогодні нахожусь в країні, не так багато часу пройшло, коли на нього дивились весь світ, коли дві вежі, в яких влетіли лайнери, були в вогні. Ви пам'ятаєте цей момент в Нью-Йорку, коли в цих вежах був вогонь, і там знаходились люди? Дорога молодь, дорогі діти наші, ще не так багато часу, коли люди йшли в цей будинок і з заздрістю на них дивились їхні сусіди і казали: які щасливі, яку позицію він отримав, в якому будинку він працює, який вплив його праці є навіть на світовій арені, масштабах. Але той день, коли самольоти вдарились в ці башти і відсікли тих людей, скажіть, хто із вас би помінявся б місцем? Хто б із вас сказав би: слухай, я піду, давай, я в твоєму офісі буду сидіти? Там були люди, які мали сім'ї, дітей. Не тільки дивився світ, дивились діти і жінки, там їхні були чоловіки. Я думаю, це була різниця, як дивився я в Канаді, а як дивилась мама, якою знаходилась дочка там, син там. Мої любі брати і сестри, ми народили наших дітей не тільки, щоб вони жили, але щоб вони знали, куди вони йдуть. Ми народили їх для того, щоб вони мали вірний знак в своєму житті, що вони є спасені. Всього 3 неділі назад мій син був на похоронах, коли хоронили з його школи близьких їм людей. Він стояв і плакав. І коли його попросили, він дещо сказав. До нього підійшли молоді, подібні як він, і кажуть: нам страшно, що в один день наше життя може закінчитись от так. А він каже: а ви знаєте, а я не боюсь. Я маю вірний знак, що на цьому моє життя не закінчується. Ми уходимо з цієї землі, але переходимо в вічність, де часу більше не буде. Мої любі брати і сестри, сьогодні у мене питання. Ми в цій вежі на 90-му, 80-му поверсі, через вікна вогонь лиже вікна, двері, елевейтори не працюють, навколо ваш працівники. І ви кажете, так як Дії святих апостолів, 16 розділ, 30 віршик, коли апостол Павел і Сила були в темниці,
Вони не знали, тому що вже до них повбивали багатьох, каменували, робили свої справи. Що робили ці мужі Божі? Вони не знали, що з ними станеться. Вони знаєте, що робили? Співали. Бог подивився, і темниця захиталась, як хитався Єрихон. Захиталась, тому що Бог бачив своїх вірних посланників. І це, який їх оберігав, рахував, що в його руках їхнє життя, вбігає і каже: «Государі мої, що мені зробити, щоб спасти?» Зачекай, ти перерахував в'язнів, чи вони не розбіглись? Мої любі брати і сестри, ви на 90-му, 80-му поверсі, ні зверху до вас дійти не можуть, ні знизу. Моє питання. Ти готовий бути в ситуації тій, коли ти знаєш, певно знаєш, що з твого вікна є вірний знак? І уявіть, люди в паниці, вони питають один одного, що робити? Ну, треба семінарію закінчити чи щось інше. Хтось бігає, а уявляєте, через вікно появляється пожежник. Людина, яка входить і каже: «Хто із вас хоче спастись? Ідіть мені назустріч. Ваша дія, молодь. Я не знаю, що ви будете робити, але б я біг би йому назустріч. Я знаю, мене чекає сім'я, мене чекають діти». Він бере, забирає вас з будинку. Ви будете його питати: «А слухай, а як ти сюди добрався? А що там є? А цей вертольот, який привіз, прилетів, чи там його пальне, чи все в порядку?» Ви його обнімете. Розумієте, що ця людина заради того, щоб спасти вас, вона ризикує своїм життям, знаходиться з поміччю біля вас. Чи ви забудете його ім'я? Чи ви будете вдячні цій людині, коли ви підніметесь і побачите, що сталося в Нью-Йорку, і ви бачили з тими баштами? І ось ви бачите, що відбулось. А я хочу сказати, земля і всі діла на ній згорять. Ми сьогодні живемо в країнах, де говорять «ньюс», і все хочуть сказати дуже гарно. Я хочу вам сказати повну правду, яку ми, як християни, повинні нести в наші сім'ї, в наше суспільство, в наші країни. Сьогодні хочуть тільки чути одну сторону, але я хочу сказати, кожен із нас в одній пісні пише: ми наповняємо нашу чашу медом або ядом. Ми робимо вибір. І в Бозі єдине ім'я Ісуса Христа, Сина Божого, який прийшов на нашу планету Земля для того, щоб дати нам спасіння, алілуя нашому Господі. Мої любі брати і сестри, перед нами молитва, наш час збіг. Я вірю, що Дух Святий продовжить роздуми. Але сьогодні моє питання до моїх батьків, до самого себе. Ти впевнений, що ти є дитина Божа? Я сьогодні не питаю тебе, скільки років ти в церкві, чи ти співаєш в хорі, чи дуетом, чи проповідуєш. Сьогодні моє питання: в твоїй душі, в твоєму серці є впевненість, коли ти кажеш: «Боже,
Прощай, земля. Іду додому. На твоєму вікні є цей знак в твоїй сім'ї. Ви кажете, я родився в віруючій сім'ї. Я цього не питаю. Я питаю, чи ти народжений згори? Чи ти каявся, що Господь подивився на тебе? І родить згори, знаєте хто? Чия це дія Духа Святого, Бога в нашому житті? Чи помінявся мій характер? Чи я є вся людина, за яку кажуть, там живе святий чоловік? Ти знаєш, з цією сестрою, як поговориш, то ти повертаєшся в свої проблеми з піснею. А знаєте, як вона може це зробити? Як вона зустрілась з Господом? Ми шукаємо Бога десь далеко, але Його треба шукати в нашому серці. Скажіть, як це було давно? А це може стати сьогодні, в цю ніч з вами. А ви з вікна своєї сім'ї, там, де ваша родина, там, де ваші діти, ви дивитесь з миром, ви дивитесь і бачите, що ви, ваша сім'я, спасені. Перед нами молитва. Я вірю, що брат пастир проведе цю молитву, але я хочу сьогодні дати нагоду тим, до кого сьогодні говорив Дух Святий. Ви знаєте, тому що Він говорив ваше серце. Я вам скажу, один проповідник проповідував, що алкоголь дуже погана річ. І ви знаєте, один чоловік, який був на вулиці, почув і зайшов, пройшов зразу ззаду сів, а потім сів на перву лавку і дуже уважно слухав. І коли закінчилось служення, я його трошки опишу. Він був опущений, випивший, небритий. Але коли він підійшов до пастира, він сказав, я обіцяю тобі, що алкоголь більше в моєму роті не буде. Він вийшов. І через 2 роки він знову зустрівся з тим же пастиром. Перед ним стояв гарно зачісана людина, одягнений, інтелігент. Він підійшов із усмішкою, каже, брат пастир, а ти пам'ятаєш мене? Він каже, багато людей, не можу пам'ятати. Ну я тобі нагадаю одну річ. Ти пам'ятаєш, що прийшов перед тобою, стояв опущена людина, випивший, в негарному вигляді? Це я цей чоловік. А він каже, пам'ятаю. Він каже, від сьогоднішнього дня, уже 2 роки, в моєму роті не буває абсолютно алкоголя. Я порядочна людина, я допомагаю людям, я веду гарний бізнес. Цей подивився на нього, але він бачив щось інше. І він каже, а скажи, будь ласка, а яка твоя прага?